Друзі, всім привіт! Це знову ми, канал Теплоудім. Наша географія постійно розширюється. Тобто я маю на увазі, що ми 5 років тому починали з свого рідного села і сусідніх сіл. І ніколи не могли подумати, що будемо працювати далі, як 20 кілометрів від села. Це такий був межа. Перший раз, коли ми поїхали з села в обласний центр, тобто Івано-Франківськ, це було біля Франківська. Це для нас було дуже далеко. Ми навіть ночували у людей, хоча зараз їздимо, буває, їхали 70 кілометрів від дому і їздили кожен день. Смішно згадувати ті часи, коли ми 20 кілометрів від дому ночували. І така справа. Недавно ми були в Чернівецькій області, в Сторожинці. До речі, Сторожинець, привіт! Сьогодні ми, після Сторожинця, ми мали об'єкт, який я навіть не знімав, тому що об'єкт був для нас нетиповий. Це була групка Старого Кахелю. І групки Старого Кахелю ми не робимо давно. Ми навіть не працюємо керамічним кахелем, але це був такий... Тобто це було у нас в селі, тобто, ну, одним словом, треба було зробити. Знімати там ми не знімали, хоча групка вийшла гарна. Цю групку можна побачити у відео, де я от перед цим відео розказую, як натерти сад, тобто як зробити з старої групки гарний вигляд. Це якраз оця групка, що ми робили. А сьогодні ми приїхали у Львівську область. Це є село Подорожнє. Подорожнє. Це Стрийський район. І ми також робимо нетипову для нас роботу. Це є цегляна піч-камін. Зараз ми перейдемо до неї, я покажу. Чому не типово? Тому що працюємо кахелем переважно, але є якісь такі старі закази, які були в такому висячому положенні, а потім людина позвонила, і тобто вже відказувати нема куди, але на даний час ми не беремо об'єкти там з старого кафелю, з цегли, мангали, тобто це все відійшло на задній план, тому що просто не встигаємо робити кахельні об'єкти з шамотного кахелю. Тому стараємося зосередитись на одній роботі, тобто на шамотному кахелю, і довести це до якогось там практично ідеалу, хоча ідеального не буває нічого, але все рівно. Якщо кожен день працювати шамотним кахелем, рано чи пізно ти будеш класти його дуже добре і наб'єш руку, буде легко тобі працювати ним. Добре, зараз я покажу наш об'єкт, тому що ми зараз вже обід, нас ми вже дещо зробили, якраз дійшли до такого рівня, де вже можна побачити, зрозуміти, що буде. І по каналах можна зрозуміти. І, до речі, покажу, як ми тут облаштувались, і якраз готуємо обід, якраз мій телефон дзвонить, так що я зараз піднімлю трубку, побачу, хто там дзвони, поговорю і покажу, яка у нас обстановка. Так, друзі, давайте почнемо. Так, це наш об'єкт, але ми перейдемо до нього пізніше. Тут ми собі зробили таку умовну спальню. Ми от прибили такий ковйор, щоб нам не летів порох туди. Також собі тут примостили такий матрас. Потім ми його застелимо, і тут буде наша лаунж-зона. Умовна кухня. От зараз ми заварюємо вже макарон. Стіл, Діма. І таке по спальні. Діма, ну, може, помішай той макарон. Не приди. Так, добре. Тепер йдемо до роботи. У нас тут такий зал, і наш камін буде посередині
залу. До речі, це перша наша така робота, де, тобто, камін чи там грубка, піч не пристає ніде там до стіни, а так посередині. До речі, дуже мені подобається такий стиль, і беріть на замітку, у кого є можливість так робити, то воно дуже круто, коли навкруг є обхід, і, до речі, по теплі класно, тому що воно буде гріти з кожного боку, і, ну і взагалі класно. Мені подобається такий варіант, коли воно посередині, в нашому випадку, от, залу. У двох словах, чим працюємо? Працюємо, шамотка у нас йде, ша-5, це є на, всередину буде йти на топка, тобто шамотне ядро, вся середина. Потім маємо простішу таку ПБ-5 і маємо таку пічну, тобто оцією пічною, зараз я вам покажу, навіть маркіровка, пічна. Цією пічною ми йдемо по колі, де-не-де даємо всередину цю таку пустішу, ну і коли вже дойде діло до шамотного ядра, де буде, ну, тобто вогонь, то буде йти ша-5. Працюємо мертелем. Отут позамішували у ведрах, тому що по інструкції на цьому мертелі, тому що на кожному пише по-різному, пише, що треба 2 години, щоб він постояв. До речі, також беремо на замітку, я потім ще сфотографую, буду мати, кому буде цікаво. От такі, у таких мішках мертель, перший раз працюємо таким виробником. Дуже гарний, дуже жирний і такий, ну, гарний в роботі, тому що от маємо там ще отакий мертель. Не знаю, хто це виробник. Ну, отакий мішок, по мішках можна бачити. То він, ми ним працювали вже не раз, він не такий. Він більш такий грубозернистий, працювати не дуже зручно. Також маємо ще отакий мертель. Ну, ще не знаю, таким теж не працювали, будемо бачити. Тобто ці всі мішки я сфотографую, і там, до речі, кому цікаво, тобто, я, ну, номер завжди ми лишаємо в описі, кому буде цікаво, кому треба буде мертелю, тобто я скину на Viber фотографію доброго мертелю. На даний час отой класний, цим ще будемо працювати, побачимо. Цей не рекомендую, тобто таке на крайняк. Далі йдемо по, ну, про дверки, потім розкажемо. Давайте розкажу, що у нас буде всередині. Всередині у нас буде така комбінована система, тобто низ канали, верх ковпак. Таку систему ми вже використовували не раз. Останній раз це була піч з позолотою. Там ми про неї досить докладно розказали, тому якісь зупинки дуже такі серйозні робити ми не будемо по цим посередині. Будемо просто знімати такий процес. У нас зараз, у даному випадку, вже поставили ми на чисто 4-й ряд. На першому ряді поставили піддувальні дверки. І над піддувальними дверками у нас вже вийшло 2 ряди. І вже на цьому 4-му ряді будуть стояти камінні дверки. Тобто зараз у нас оце буде все замуровано рівно з 4-м рядом. І це вже буде у нас низ топки. По каналах що ми маємо? По каналах ми маємо з двох боків однакові канали. Внизу, як по-російськи, подвертка, не знаю, як по-українськи, ми називаємо просто перехід. Його висота на 3 цегли. Тобто раз, два, три. Якщо по сантиметрах, це є приблизно 33 сантиметри. Висота цього переходу нижнього. Розміри, це у нас будуть більші, як завжди у нас, це є опускні канали. У нас вийшли розміри 15x25, і підйомні канали у нас 15x15. Ми їх робимо
ідентично, там ніхто, звичайно, не лапає там якийсь міліметр, два навіть, але плюс-мінус, щоб вони були однакові. От така у нас зараз ситуація. Також з цього боку ми дали двоє прочисних дверок. Це є доступ до, якраз до низу оцих каналів з двох боків, щоб можна було почистити. Така ситуація. Повторюю, зупинятись на... ми не будемо над цим, тому що про це вже ми розказали у попередніх відео, але так з грубшого будемо все рівно розказувати. Зараз, наприклад, підійдемо якийсь етап, там, підмуруємо ще 4-5 рядів і тоді знову покажемо. Знову покажемо, що виходить. Так що, друзі, така справа. Як завжди, якщо вас цікавить щось більше, якісь нюанси і тому подібне, ви пишіть в коментарях, і я, ну, напевно, що ні на один коментар я не було такого, щоб я не відповів. Стараюсь відповідати усім. Якщо бачу, що коментар дійсно питає людина, яку цікавиться, бо тому що деколи по коментарях я розумію, що пишуть люди, які взагалі далекі від пічництва, і пишуть так, щоб просто щось писати. Ну, це теж непогано з свого роду, але, ну, тобто, якась мусить теж бути нам межа мудрості, чи як сказати, тобто, писати, відповідати на свого роду якусь єрунду я не маю часу, не маю бажання. Так що пишіть по темі або хоча б ближче до теми. Така справа. Так що одним словом, ми йдемо обідати. У нас вже, правда, 4-та година. Ми їхали трошки довго і перекусили, можна сказати, коли приїхали. Так що обід, вже буде і обід, і вечеря. Так що, перекусимо і працюємо далі. Так, у нас другий день. Приблизно обід, по-моєму, 11:30 година. І от таку ми маємо картину. Вчора працювали довго, вже навіть нічого не знімав. Так що, що ми бачимо після того, що я знімав перед цим? Бачимо, що вже є дверки. Підмуровано над дверками. Йдемо поглянемо всередину. Тут я от спеціально замурував, щоб можна було бачити картину. Якраз половина вже замурована, половина ще не замурована. Ну, тобто перекриття перше. Щоб було зрозуміло, як це перекрити. Перекриваємо ми просто так, висовуючи. Перекриття буде тройне, і ми висовуємо постійно отак якусь частину цеглу. Так що, така штука. Тут у нас вихідний один, це буде вихідний підйомний другий. Там внизі у нас з цього боку у нас опускні, хайло, висота 2 цегли на ребро. Ширина, тут вийшло у нас, не пам'ятаю, 17, по-моєму, сантиметрів. Отака картина. З двох боків ідентична. Так що зараз іду цим першим рядом, потім висуваю другим, і третим вже, напевно, буде на ноль. Не напевно, а точно. Також тут у нас буде ще шубер прямої тяги. Якраз прямо над димоходом. Така справа. Так що працюємо далі. Працюємо далі і покажемо, що вийде.
Можливо, можливо. Сьогодні навіть будемо на вечір вже палити. Думаю, що до кінця дня ми доробимо. Основна робота зроблена. Основне, зараз нам вийти на верхній ковпак, а там вже підмурувати під димохід. Так що, думаю, що будемо сьогодні вже вечором бачити вогонь. Але не забігаємо наперед, будемо бачити. Йдемо працювати. Так, друзі, в нас 7 година 2-го дня роботи. І ми практично на завершенні. Єдине, що маємо ще такий смертельний номер. Знаю, чи ви замітили, бачите наш димохід. Він стоїть на цих двох чорних, як сказати, таких підпорах із того боку. І от така платва, чи балка, ну менше з тим, теж дерев'яшка така. І вона тримає наш димохід. Ми підмурували, і в нас лишається два ряди треба домурувати. Але для того, щоб домурувати, треба, звичайно, забрати це. І він ніде не усилий, він просто від самого даху, він так собі вимурований, але він заштукатурений, і ми думаємо, що він буде так на вісу триматися. Одним словом, думаю, що все буде добре. Так що йдемо. Йдемо на ризик. Будемо зараз забирати ці підпори. І будемо замуровувати. О, давай. Поки батарея є. Давай, може, підмішимо собі то. Надіюсь, що воно
Десь більше не рух. Добре, що я руку не заповнив. Пам. Рокш треба розбивати, коли. Словом, коротше, у нас така штука. Все ж таки аварія вийшла. Ну, але якось воно покійшовся благополучно. Відповнено, 4 ряди, а там далі висить. Так що зараз будемо у цих 4 ряди полегко пробувати перфоратором розбивати, бо там такий бетон потужний, що просто. І вже тоді буде у нас підмуровано не 2 ряди, які ми мали домурувати, а 6 рядів. Можливо, воно і на краще, а можливо і не знаю. Коротше, лишна робота, але добре, що ми не забрали ще оцю, що воно впало на цю платву. І не, ну, тобто воно тисне по площині цілі, бо все свіже, і не потиснуло нам на піч, на камін. Коротше, йдемо розбирати полегко. Уже пізна година, ну, чи додому їхати. Так, друзі, робота наша завершена. Благополучно якось підмурували ми комін. Ви бачили, що було перед цим. Перший раз у нас така ситуація була, але якось, слава Богу, все добре. Як бачите, горить прекрасно. Розпалили через пряму тягу. Зараз пряма тяга закрита. Пустили по каналах. От, вона вже закрита. Пустили по каналу, горить супер. Без нарікань взагалі. От така штука. До речі, я не знаю, чи я сказав, це чорновий варіант. Це під оздоблення. Тобто, бо хтось може подумати, що це чистова робота. Це під оздоблення плиткою або каменем. Чистові такі, тобто ми не муруємо. Під розшивку, чи як не знаю, тільки під оздоблення. От така у нас вийшла. Це зад. Це наш перед. Так що, це у нас вже, напевно, десь 9-та година, може і далі випав дощ, погода вже неважна. Вже темніє, нам ще 150 кілометрів дороги. Діма стриптиз показує. Всі підписники жіночого роду, це вам сюрприз. Так, добре, шутки шутками, одним словом, ми йдемо митись, переодіватись і будемо їхати, у нас зелені свята, трошки відпочиваємо і після зелених свят в середу їдемо далі у Львівську область, зараз ми в Стрийському районі, а їдемо, не знаю, який район, біля Львова, точно не Стрийський. Біберка. Село Біберка. Маємо перекладати, тобто, ну, потім вже розкажу. Була кухня, в якій розпалили, по словах власника цієї кухні, розпалили два рази чи раз, і вона розлізлась. Напевно, дріт був, ну, не знаю, не можу судити. Одне слово, маємо переробляти з того самого кахелю. Так що побачимо, що вийде. Зараз всім па-па. Дякуємо, що ви з нами. Пальчики вверх, не забуваємо. Хто не підписаний, має бажання, може підписатись. Буде цікаво, буде. Буде, що буде. Все буде good. Добре, всім па-па.